оптимізація крокує по нашому родючому чорнозему. Вже можна, наприклад, викликати собі бусик і за 15 хвилин тобі оформлять який-небудь паспорт, який дозволяє тобі виїжджати за кордон. Коротше, стільки у нас поліпшень, оптимізації і цифрового прогресу, що вже страшно жити. Тим більше, що сьогодні, від сьогодні в Україні можна і розлучитися через інтернет. І от винахідник цього судоботу, який в Фейсбучику зараз реєструє всі заяви, сидить перед нами, це Богдан. Він уособлює собою юридичну практику. І ви з командою, я так зрозуміла, заснували цей судобот, але ще у вас на меті автоматизувати стягнення аліментів, правильно я розумію? Так, правильно. Це один із наших планів на майбутнє. Богдан Шабаровський, справа в тім, що зараз от нам демонстрував Сашком глибокі знання в темі аліментів, і у Сашка виникли питання, чи змінилося щось звідтоді, як відкрили реєстри, і тепер цих всіх злісних неплатників аліменту ми можемо бачити на сайті Мін'юст. Ну, взагалі, прийняли новий закон про сплату аліментів. Ну, так, цей закон вступив у законну силу 6 числа, тобто 8 днів тому, і ми особисто ніяких змін не відчули. І клієнти наші теж ніяких змін не відчули. І я не думаю, що будуть якісь глобальні зміни. Тобто цей закон, він десь точково вирішує певні проблеми, але глобально він мало чим допоможе. Тобто ті, хто не платить, і можуть далі не платити? Ні, звісно ж, вони повинні платити. І зараз будуть суворіші санкції для тих, хто не сплачує аліменти. Просто проблема в іншому. Проблема в тому, що несплата аліментів настає тоді, коли є судове рішення про їх сплату в певній сумі, і це рішення не виконується. Найбільша проблема зараз, на мою думку, з аліментами в тому, що судове рішення не відображає реальний стан доходів того, хто має їх сплачувати. Тому що багато людей... Яка сума мінімальна аліментів? Є хоч так, про що там? Так, мінімальна сума аліментів – це половина від прожиткового мінімуму на дитину. Залежно від її віку, цей мінімум варіюється, але половина від нього – це плюс-мінус 850 гривень. Угу. Оце тобто мінімальний фактично ми тут зараз. Всі боремося за 850 гривень. І для тих, хто офіційно працює на мінімалку, або просто працює на мінімалку, то для них цей розмір аліментів і буде встановлений. Хоча насправді багато таких людей мають реально набагато вищі доходи. Ми не раз стикалися з випадками, коли справді багаті люди на дорогих автомобілях із бізнесом, із нерухомістю, але це все не їхнє. Воно зареєстроване на когось іншого і формально в них немає ніякого іншого майна. Суд це може розуміти і часто він це розуміє, але ну, вимоги закону не дозволяють йому написати те, що він розуміє, але те, що не відповідає документам. І це, як на мене, найбільша проблема в аліментах. Знаєте, ми говорили про врегулювання сексуальних стосунків в сім'ї через контракт. І от в Австралії, я зайшов в інтернет, набрав, в Австралії, виявляється, так і є. От пари, які знаходяться в длительних відносинах, часто забувають о тому, наскільки важна інтимна жизнь, і на перше місце видвигають совершенно інші пріоритети. Со временем отсутствие сексуальной жизни приводит к очень большим проблемам и расставаниям. Чтобы предотвратить подобные ситуации, некоторые австралийские пары стали подписывать сексуальные контракты. Этот документ был разработан экспертами в области супружеских отношений, а также профессиональными сексологами. Подписывать контракты в Австралии. Ну, да, і час сказано, і регулярність, і гількість, і тривалість навіть, панове. До чого ми докотилися? Вони. Богдане, ну дійсно, якщо подружня зрада є достатнім приводом в юридичному полі, щоб розірвати шлюб, да? Тобто я от прийшла, така дружина розмічна, я кажу, мій чоловік мене зраджує, надаю докази, і всі кажуть, ай-яй-яй, і ти дійсно маєш право там з ним розлучитися, а він тобі віддати половину хати і автомобіль. То очевидно, що якщо я не виконую своїх подружніх обов'язків, а фактично не займаюся сексом з чоловіком, то це ж теж може слугувати приводом для подружньої зради, той ж самий, наприклад. Насправді в нас не треба якоїсь підстави для розірвання шлюбу. Серйозно? Так, суть цього навіть не повинен з'ясовувати. Тобто у нас ніяк не залежить, от, наприклад, я така вся хороша, і все роблю правильно, а він негодяй, але у нього багато майна. І от він мене побив, зрадив, чи щось там ще відбулося страшне і драматичне. І забув поставити на ніч кастрюлю з борщем холодильник. І він скис! Це злочин! Ну тут вже просто я претендую на 70, скажімо, відсотків його якогось бізнесу. Це не так працює, да? Тобто не можу я від глибини душевної травми і його провини в нашому розлученні щось просити більше, ніж зазвичай. Це зовсім так не працює. І це різні юридичні процедури, це розірвання шлюбу, там взагалі немає значення, яка підстава. Тобто достатньо просто не хотіти цей шлюб продовжувати. І достатньо не хотіти тільки одному з подружжя. Суд не може
визнати, що там підстава неповажна, це нормально, живіть далі. Він не може відмовити в розірванні шлюбу, якщо є так? Боже хоча б однієї сторони. В Італії взагалі по 6 років люди там, я не знаю, живуть не розведені, бо не можна так просто розлучитися. Що це взагалі в нас коїться? У нас небагато часу залишається, я просто такий ліричний виступ у фіналі. Я про австралійців. От наводять приклад. 30 секунд до завершення. Шкода, не встигнемо. Можливо, Богдан не встиг щось сказати. У нас 20 секунд на те, щоб ви повідомили щось нашим глядачам. Хочу сказати нашим глядачам, що Судобот працює для вас 24/7 у будь-якій точці світу. Богдан, побажайте їм щастя, здоров'я, щоб вони ніколи не розлучалися. І щоб ваш бізнес загнувся. Ми повернемося в ефір, бачите, які суперечки тривають в студії, буде цікаво.